триває візит президента Зеленського до Японії. Сьогодні він зустрівся із колишнім очільником Казахстану Нурсултаном Назарбаєвим, а пізніше із президентом Бразилії Жаїром Болсонаро. Говорили про збільшення товарообігу між країнами, а також про відновлення спільної космічної програми. Не минулося без урочистостей. Разом із дружиною Зеленський відвідав інтронізацію принца Нарухіто, тобто церемонію його посвячення у імператори Японії. Як проходить цей обряд, розповість Ольга Жидецька. Імператорський палац у Токіо повний поважних гостей. На церемонію інтронізації прибули понад 2000 представників зі 180 країн – міністри, президенти, принци та монархи. Перед знаменною подією імператор Нарухіто з дружиною йдуть помолитися до одного з палацових храмів. Перед гостями монарх постає у найрозкішнішій сосновій залі палацу на 6-метровому троні, який називають хризантемовим. Церемонії в нинішньому вигляді понад 200 років. Із 1869-го для неї використовують не китайські, а японські костюми. Їхня вага сягає 16 кілограмів. До трону підходить прем'єр-міністр. Саме він насправді керує країною, тоді як монарх виконує лише представницькі функції. У повній тиші імператор Нарухіто зачитує присягу. Згідно з Конституцією Японії та законом про імператорський двір, я беру участь у церемонії сходження на престол і оголошую про своє сходження на престол усім на батьківщині і всім за кордоном. Сіндзо Абе із поклоном переповідає імператорські слова. Маю честь повістити, що його величність імператор у цей день і на цьому місці здійснив церемонію сходження на престол і оголосив про своє сходження на престол усім на батьківщині і всім за кордоном. Прем'єр та службовці палацу вітають свого імператора традиційним віншуванням. На дворі на честь імператора влаштовують гарматний салют. 59-річний Нарухіто став 126-м імператором на престолі. Монархом його проголосили ще в травні, після зречення від влади 85-річного батька. Його мати була першою імператрицею, не аристократкою. Цим шлюбом імператор Акіхіто порушив багатовікову традицію. Японці, які попри рясну зливу зібралися біля палацу привітати свого монарха, розчулені і кажуть, що чекають від нового володаря подальших демократичних змін у палацовому житті. Приміром, справжньою революцією може стати закон про успадкування престолу жінками, поза як Нарухіто не має синів. З початком правління нового володаря у країні починається нове літочислення та нова ера – рейва, що означає порядок і гармонія. Сподіваюся, що імператор буде гідним символом Японії. Гадаю, є звичаї, яких імператор не може змінювати і які мають залишитися такими, які є. Та попри це, сподіваюся, що йому вдасться впровадити зміни, які він хоче. Після інтронізації гостей запросили на урочистий бенкет, а от запланований масштабний парад перенесли на листопад через жалобу за загиблим від тайфуну Хагібіс. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер.